Прокуратура вимагала продовження домашнього арешту, мотивуючи ризиком, що Олексій Казиміров може переховуватись від слідства. Адвокат Олексія Казимірова Вікторія Жусан клопотання щодо скасування цілодобового домашнього арешту подала через погіршення стану здоров'я Олексія Казимірова. Власне, діючому УПК по істечені одного місяця, якщо з'являються нові обстоятельства, защита имеет право, защита подозреваемый, прокурор, любой участник этого уголовного производства. Згідно діючого кримінального кодексу, як минає один місяць, якщо з'являються нові обставини, захист має право, чи то підозрюваний, чи то прокуратура, будь-який учасник кримінального провадження має право подати клопотання про зміну запобіжного заходу в той чи інший бік. Враховуючи, що лікарям амбулаторії, сімейним лікарям і лікарям, психіатром та невропатологом, яких викликали додому до Казимірова, він вдома стаціонарно лікувався. Призначені лікарями крапельниці та уколи. Було зафіксовано, що його стан здоров'я різко погіршився. В нього підвищилась температура. Фактично, на момент мого звернення було 30 днів, як Казиміров був з підвищеною температурою. Встановити причини підвищеної температури в умовах домашнього арешту і домашнього лікування неможливо. Ми погодились з рішенням суду. Ми його оскаржувати не будемо. Під цілодобовим домашнім арештом Олексій Казиміров перебував через підозру у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною 3 статті 382 Кримінального кодексу України, невиконання судового рішення. Слідчий суддя Центрального районного суду Володимир Олєйніков частково задовольнив клопотання прокуратури та захисника. Цілодобовий домашній арешт замінили на особисте зобов'язання з вимогою носити електронний засіб контролю. Прийняли ми рішення запобіжний захід відносно Олексія Казимірова змінити. Не існує кримінальної відповідальності і ніколи не існувало за керування транспортним засобом без права керування. Законодавець визначив, що таке тягне адміністративну відповідальність, передбачену частиною 4 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення. Не існує кримінальної відповідальності за невиплати бодай кому, бодай яких коштів. Що зробили органи досудового розслідування, не вдаючись до доказів? Вони ототожнили терміни позбавлення права керування транспортним засобом і термін заборони керування транспортним засобом.